виттям своїм не лякай мене, сірий брате. Хутро тепле твоє я при зустрічі з тебе зніму. Ти тремти, сірий вовче, почувши мій клич. Слід за ним мої стріли в серце твоє полетять. Мисливська пісня. Глибокий сніг засипав пущу. Замерзли озера і річки. Настав місяць снігових мокасинів. Тварини одяглися в теплі світлі хутра. Ми теж одягли куртки з вовчих шкур хутром назовні. Ноги від холоду захищають високі м'які мокасини із шкури карібу, вимоченої в жирі. Всередині мокасини підшиті шкурками пухнастих грудок лебедів. М'яса у нас досить. Запасів, певно, вистачило б до весни. Проте мисливці щодня виходили з селища ставити сельця на хутрового звіра. Я ж із шаленою риссю щодня блукав лісовими стежками в погоні за лисицями. Якось ми забралися з ним на північ, далі, ніж звичайно. День був чудовий, безвітряний. Серед лісової тиші чутно тільки шурхіт лиш та наше швидке дихання. Бліде сонце освітлювало засніжене узгір'я, запалювало міріади різнокольорових іскор на деревах. Приземкуваті сосни у снігових мантях стояли, мов, у касті. Ми мчали на лижах по свіжому сліду лисиці, і в своїх хутряних куртках скидалися, мабуть, на волохатих лісових духів. Золоті стріли сонячного проміння переламувалися в нашому блискучому волосі, щедро змащеному бобровим жиром. Лижню ми прикладали навпереміну. Спочатку йшов попереду шалена рись, а коли він утомлювався, я замінював його, аби швидше, якомога швидше догнати лисицю, яка втікала від нас. «Добре, що ми вийшли сьогодні на лижах, а не на снігоступах», – сказав я другові. «Інакше лисяче хутро залишилося б для нас тільки мрією. Його хазяйка розсміялася б нам у вічі, махнула б хвостом і зникла, перш ніж ми встигли б покласти стріли на тятиву наших луків. Зате зараз лисиця відчуває, по її сліду мчить Кен Маніту, дух смерті, схований у наконечниках наших стріл», – відповів шалена рись. Йдучи по сліду, ми піднялися на узгір'я. Внизу перед нами розкинувся сніговий океан. Де-не-де, серед білого безгоміння, бованіли горби з пологими схилами. На них подекуди росли кущі ялівцю. Далі, де небо сходилося з землею, височили скелі, порізані тріщинами і печерами. Тут починається баррен. «Снігова пустеля», прошепотів шалена рись. «За нею, кажуть, лежить велика солона вода, на берегах якої живуть люди зимової ночі. Вони невеликі на зріст і мешкають в іглу, будиночках із снігу». «Так, мій брат каже правду, я теж чув про це», підтвердив друг. Ми мовчки стояли і з душевним трепетом дивилися на снігові простори. Потім наші погляди побігли по сліду лисиці, і нарешті ми побачили чорну рухому цятку. «Дивись, брате!» – вигукнув я, показуючи рукою. «Там, біля скель, срібляста лисиця. Бачиш, як переливається її хутро?» «Бачу, добре бачу. Тепер вона від нас уже не втече. Біжимо за нею!» Шалена рись, не чекаючи відповіді, помчав стрілою вниз, тільки закурило вслід. Я, не гаючись, кинувся за ним. Лижі, підбиті оленячою шкурою, несли нас плавно і швидко. Переді мною була лижня мого друга, та я так швидко наближався до шаленої рисі, що зійшов з лижні, обминувши його, і вирвався вперед на рівнину. Тепер я перейшов на рівний розмірений крок. Невдовзі друг наздогнав мене,
З кожною хвилиною відстань між нами і лисицею скорочувалась. Ще тільки спуститися з горба, і сріблясте хутро буде нашим. «Ти йди праворуч, а я зліва!» – гукнув я. Шалена рись мовчки з'їхав з горба вниз. Незабаром він майже зрівнявся з переслідуваним звіром, однак стара лисиця була хитрішою. Помітивши небезпеку, вона зразу ж кинулася наліво і побігла нагору, в мій бік. Шалена рись негайно повернувся на місці і погнався за нею. Бігти нагору лисиці було легше, ніж моєму другові. Відстань між ними почала збільшуватись. Я ж тим часом сховався у засніженому ялівці. Вітер дув поривами у мій бік, і я не боявся, що лисиця почує мене раніше, ніж треба. Діставши лук за спини, я встромив стріли в сніг перед собою. Лисиця наближалася до мене, а за нею біг шалена рись. Коли лисиця нарешті наблизилася на відстань пострілу, я вискочив їй назустріч. Вона побачила мене і рвучко вильнула в бік, але стріла з мого лука виявилася швидшою. Із останніх сил лисиця стрибнула і впала мертвою, закривавлюючи сніг. «Ти ще сьогодні підеш дорогою місяця в країну вічного спокою, маленький брате», – прошепотів я. «Пробач мені мій вчинок. Нехай твій дух не гнівається на мене. Дякую тобі за пухнасте хутро, яке ти дав мені з доброти своєї, брате мій». Підійшов шалена рись, і ми вдвох мовчки заходилися білувати вбиту тварину. Того ж дня ми повернулися до нашого табору. Моя мати дуже зраділа подарункові і почастувала нас щойно засмаженою лосятиною. Коли мати вийшла, і ми залишилися самі, шалена рись кинув обгризану кістку в огонь і сказав: «Там, унизу, коли я гнав лисицю, то помітив силу селену кролячих та лисячих слідів. Чи піде мій брат зі мною на околицю білої постелі?» Я охоче погодився. Та ні завтра, ні післязавтра, ні навіть через 5 днів ми нікуди не змогли піти, бо шаленіла хуртовина. Вихор вив і заходився зловісним реготом, насміхаючись із людей, які сиділи в шкуряних наметах. Сніг падав такий густий, що за кілька кроків уже нічого не було видно. Собаки так глибоко позаривалися в кучугури, що навряд чи їх хто-небудь знайшов би, якби треба було. Розлючений вітер стрясав шкурами наметів і не випускав диму зсередини. Іноді здавалося, що хорделиця затихає і навіть відступає на північ, у країну вічної криги та снігів. Та це було оманливе враження. Тільки люди виходили з наметів, вона зрадливо налітала зненацька і ще з більшою люттю накидалася на тіпі, на дерева. Вони тріщали, але стійко витримували удари вітру. Та врешті втомилася й хуртовина. Зібравши рештки сил, спробувала ще раз завхритися, жбурнути снігом людям у вічі, та це вже був кінець. Вона впала на землю, і там серед снігів забилася, здіймаючи вгору клуби снігового туману. Але невдовзі перестала битися, темні хмари пішли на північ. Виглянуло переможне сонце, але було воно бліде, ніби втратило в боротьбі з хуртовиною всю кров. Люди зустріли його слабкі промені голосними криками радості, адже це проміння провіщало спокійні дні, дні полювання. Вночі на північному небі, там, куди відходять душі померлих, спалахувало полярне сяйво.
Це було страшне й урочисте видовище, наче великий дух трохи відхилив запону країни вічного спокою. Холодне проміння металося по небу від одного краю землі до другого, або шугало вгору, мов криваві смолоскипи, швидко і невловно змінюючи свої обриси та барви. Тіні зробилися неймовірно довгими, а вогняні стріли то здіймалися в небо, то падали на землю. Жахливі багаття палали посеред небосхилу, блакитне полум'я охопило сніги, ліси. «Духи мертвих почали мисливське свято», – казали люди. «То і в нас полювання буде вдалим». При блиску полярного сяєва мисливці почали на честь духів танець померлих. Вони танцювали при неземному світлі, під урочистими, схожими на духів ялинами. Над ранок сяйво згасло. Настала чудова морозна погода, та на полювання можна вирушити лише через 3-4 дні, коли сніг стане твердим. Нарешті сніг улежався, і ми рушили з шаленою риссю до країни Баррен, півночі. Ми йшли тією ж дорогою, що й раніше. Спустилися нарешті з останнього пагорба і опинилися перед досить широким входом до кам'яної ущелини. Тут перетиналися сотні кролячих та лисячих слідів. Справжня країна Вабасо, білого кролика. Коли ми війшли в ущелину, нам назустріч вибігла полярна лисиця і без ніякого страху промчала повз нас. Не встигли ми отямитися від подиву, як за лисицею погналися два кролики. «Що це таке?» – вражено спитав я. «Невже вабасу полюють на лисиць?» Шалена рись не встиг відповісти, як знову появилися дві лисиці та кролик, і теж бігли разом. Відповідь прилетіла сама. Здалеку долинуло довге, пронизливе вовче виття. Не думаючи ні про що, ми повернули і помчали вслід за кроликами та лисицями. Хоча ми бігли так, як тільки могли нести нас ноги, вовче виття чулося дедалі ближче. Тільки б скоріше піднятися нагору, а там уже буде легше. До вершини гори залишалося, може, всього з один політ стріли, коли ми озирнулися. Вовки з'явилися біля виходу з ущелини. Кілька худих тіней ринуло по нашому сліду, за ними подалася і решта зграї, мабуть, 10 разів по 10 вовків. «Біжи, брате, вниз, я їх тут затримаю, а далі на наступному пагорбі ти мене прикриєш», – сказав я. Шалена рись, мов ураган, полетів униз по схилу, а вовки тим часом були від мене на відстані пострілу з лука. Далі зволікати не можна було. Я з криком стрибнув до зграї. Вовки від несподіванки на мить зупинилися, а я, скориставшись цим, почав випускати стрілу за стрілою у щільний клубок звірів. Протяжне жалібне виття свідчило про влучність моїх пострілів. Вовки кинулись на вмираючих товаришів, а я, не чекаючи кінця бенкету, якомога скоріше поддався до вершини пагорба і з'їхав униз лижнею друга. З очей текли сльози і замерзали на віях. Я вже був близько від вершини наступного пагорба, де на мене чекав шалена рись, та зненацька моя ліва нога зачепилася за якийсь камінь у снігу, і я впав. Одразу ж підвівся, але відчув сильний біль у нозі. «Зламав або вивихнув», – промайнула думка. «Залишусь тут, нехай рятується шалена рись». Я зняв лижі і сів на сніг, махаючи другові, щоб він швидше тікав. Замість того, щоб рятуватися, рись кинувся до мене, схилився наді мною і, взявши мене на спину, поніс до чорніючих дерев. «Залиш мене!» – просив я. «Рятуйся сам!» На устах друга з'явилася зневажлива посмішка. «Не вперше ми зустрічаємося зі смертю. Якщо судилося вмерти, то вмремо разом». Я озирнувся назад.
Вони вже на відкритому місці біля підніжжя гори. Вовча зграя наближалася. Обніми мене за шию руками, Сад. Ти можеш тримати ще й мій лук? Так. Рись випростався і, похитуючись під моєю вагою, вже швидше рушив до найближчих дерев. Кожен м'яз його був напружений до краю. Ще кілька десятків кроків, і ми опинимося біля рятівних дерев. Але раптом шалена рись зупинився. «Біжи!» – крикнув він мені. «Поспішай! Я затримаю їх!» Опираючись на лук, я зашкутильгав до дерев. Кілька вовків вирвалося вперед і мчало прямо на шалену рись. Задзвеніла тятива, один з вовків неприродно стрибнув угору. Друга стріла полетіла за першою, і другий вовк упав. Зграя зупинилася біля підстрелених, почувся хрускіт кісток. Шалена рись наздогнав мене, взяв на спину і з останніх сил побіг до дерев, однак вовки знову кинулися за нами. Вони були вже зовсім поряд, коли мій друг підбіг до звисаючих гілок могутнього дерева. Він підсадив мене і на силу виліз на гілля сам. Ми почали поволі вилазити вище. Я поклав долоню другові на плече. «Шалена рись, ти вдруге рятуєш мені життя. Я перед тобою в неоплатному боргу». З великою любов'ю я дивився на нього і почував, що вже ніхто на землі не замінить мені мого брата по крові. Вовки нарешті підбігли до дерева. Один з них сів і підняв до гори трикутну морду. Пролунав вовчий мисливський поклик. З мене цього було досить. Зірвав за спини лук, і стріла впилася в роззявлену вовчу пащу. Шалена рись зробив так само, і за хвилину біля підніжжя дерева щинилася калатнеча, виття, гарчання. На кожного вбитого вовка накидалося 10 інших, сніг почервонів від крові, у спини бенкетуючих звірів устромлювалися наші стріли, і незабаром підніжжя вкрилося вовчими трупами. Але стріли закінчилися. Руки боліли від натягування тятиви, до того ж посутеніло. Раптом один з вовків відбіг у бік і, роздимаючи ніздрі, почав нюхати повітря. Потім коротко завив і помчав од нас на схід. Очевидно, він почув нову дичину, гіднішу вовчих іклів. За ним подалася вся зграя, під деревом залишилися мертві та конаючі вовки. Шалена рись ще трохи почекав, потім зліз із дерева і побіг туди, де він залишив лижі. Я бачив, як він став на них і через хвилину повернувся до мене. «Жди мене тут, брате, а я побіжу в селище за тобоганом. Витримаєш, поки я повернуся?» «Витримаю». До речі, тобоган – це індіанські нарти. Десь через годину шалена рись повернувся разом з моїм братом на собачій запряжці. «Добрий бенкет ви влаштували вовкам», – вигукнув Танто, побачивши вовчі тіла. Брат і шалена рись допомогли мені злізти з дерева, я зручно вмостився на нартах, але спочатку попросив рись, щоб він повиривав ікла у забитих мною вовків. Мій друг лише усміхнувся. Він здогадався. Мені хочеться мати намисто, схоже на те, яке носив він сам. Коли ми прибули в селище, гірка ягода оглянув мою ногу. Вона виявилася вивихнутою. Чаклун тут же вправив її і звелів мені лежати в наметі. За цей час шалена рись із моєю сестрою зняли шкури з убитих вовків і принесли їх мені разом з намистом із вовчих іклів та кігтів.